хочу теж мікрофон. Я мой мікрофон. Даю. Я знаю, що ти любиш. Знаю, знаю, що ти любиш. Стевчик, підспівуй. А сама я, можливо, тебе полюблю, поки ти мене любиш, поки любиш. Я тебе полюблю школа. Гори на задньому плані, сьогодні все співають. Стевчик, підспівуй! Машенька буде співати. Машенька буде співати. Давай. Вона дуже ти любиш. Мене, мене, мене. Это толком.